Дорогі долиняни, мешканці громади, доброго ранку. Порівняно він добрий. В нас ситуація в громаді стабільна. Всі системи, всі підприємства працюють. Всі системи життєзабезпечення працюють. Електроенергія, вода, каналізація, газ. Все в нас в нормі. Ніч пройшла більш-менш спокійно, порушень громадського порядку також не зафіксовано. Постійно діючий штаб у нас працює 24 години. Тільки що я провів нараду із штабом, нараду із представником військового комісаріату. Ми виконуємо всі, допомагаємо, сприяємо всім завданням, які стоять в першу чергу перед Збройними силами України і відповідно перед нами. Коротко по тих питаннях, які зараз важливі, на які звертають увагу громадяни і що потрібно знати. Ну, найперше, паніка – наш найбільший ворог. Закликаю ще раз всіх не панікувати, максимально при можливості залишатися вдома. Ті, хто може працювати дистанційно, треба працювати дистанційно. Ну, хіба якісь такі речі, що людина повинна, працівник повинен бути на робочому місці, це тоді зрозуміло. А інакше, в іншому випадку, максимально прошу і роботодавців з розумінням поставитись до працівників, в яких є діти вдома, в яких є там батьки, можливо, перестарілі і так далі. І роботу, яку можна виконувати дистанційно, треба виконувати дистанційно. Нічний час ми зверталися по можливості зберігати режим світлового маскування, відключали зовнішнє освітлення наших вулиць. Тому ще раз закликаю не панікувати, це нормально. Це розпорядження від штабу. І так повинно бути. Це наша безпека. Наступне питання. Вже багато громадян звертаються про те, що хочуть допомогти тим чи іншим чином нашим Збройним силам. Це дуже тішить, допомога приймається будь-яка. Тут в нас, в міській раді, на першому поверсі, буде відповідно, ну вже є цілодобово чергування, і тут буде прийматися допомога. Зараз вирішується питання по організації правильній фінансової допомоги, допомога речами, продуктами харчування і так далі. Про це буде розміщена інформація зараз на наших інтернет-ресурсах, на сайті міської ради, на офіційних сторінках і міської ради, і моїй особисті. Ще раз наголошую, допомога приймається цілодобово, 24 години, 7 днів на тиждень. Найперше, що ми потребуємо, окрім фінансової допомоги, це допомога речами для тих осіб, які прибувають до нас із зон воєнних дій. Це каремати, це матраци, це подушки, це постільна білизна, ковдри і так далі. Також продукти довготривалого зберігання, бо ми не можемо спрогнозувати, скільки часу люди будуть перебувати в нас. Ну і зрозуміло, що ми зобов'язані забезпечити їх не лише житлом, якимись мінімальними умовами. Люди мають щось їсти, щось пити і так далі. Так, по мобілізації декілька слів. Декілька слів стосовно мобілізації. Президент підписав указ про повну мобілізацію. Це означає, що всі особи військовозобов'язані віком від 18 до 60 років повинні зараз звертатися до військкоматів відповідно із паспортами, з документами військовими, в кого є військовий квиток, приписне посвідчення чи інші, зобов'язані звертатися до військкомату. Через військкомати комплектуються, доукомплектовуються
наші підрозділи Збройних сил України. Потім буде комплектуватися підрозділи територіальної оборони, ними керує керівник батальйону територіальної оборони, це на рівні району в Калуші. Також комплектується рота охорони тут місцева. По мобілізації є завдання старостам, аби по селах проводили оповіщення від будинку до будинку, від двору до двору, особи, які віком від 18 до 60 років зверталися в військкомат з відповідними документами. Так, охорона громадського порядку і об'єктів інфраструктури. Наступним кроком, над яким ми працюємо і вже комплектуються, це підрозділи наші охорони громадського порядку разом із правоохоронними органами, а також охорони об'єктів критичної інфраструктури. Це об'єкти і водоканалу, і зв'язку, і інші об'єкти, які необхідно охороняти. Так чи інакше, ми розуміємо, що в цих умовах ракета сама не може прилетіти, їй треба маячок, на який вона буде орієнтуватися. Відповідно, диверсійні групи, які діють в тилу, а вони є диверсійні групи ворога, вони розставляють маячки, на які ті ракети орієнтуються. Регулярно патрулюючи ці території і наші об'єкти на предмет наявності підозрілих предметів, там маячків і так далі, ми можемо убезпечити, може не 100%, але дуже суттєво, не прильот ракет або їхню дезорієнтацію, якщо таке буде. Це перше. І друге, в принципі, неможливо від такого берегтися, коли є точні координати і ракети. Звичайно, вони дорогі. Зашиваються в ракети GPS-координати, і там вже маячків не треба. Вона прилітає в ту точку, в яку їй треба. Але, тим не менше, охороняти об'єкти треба. Принаймні, від того, що може бути пошкоджене майно різними чи диверсійними групами, чи особами, які симпатизують або можуть симпатизувати ворогу, відчинення якихось таких дій. Тому охороняти ми будемо, патрулювати будемо місто, патрулювати будемо також по селах разом із нашими поліцейськими офіцерами громади, наші машини. У нас є 5 дастерів автомобілів і також наш автомобіль інспекції. Відповідно, ми зможемо забезпечити патрулювання охорони громадського порядку. Я думаю, що людям буде зручніше, коли вони будуть бачити, що машина проїхала, патруль є, і вони тим самим мають відчувати себе в більшій безпеці. Система оповіщення в нас працює. Вона була перевірена. Система працює, тому коли будуть включені сирени, це не буде ніяка навчальна тривога, обов'язково треба діяти відповідно до інструкцій. Пункту забору крові в долині немає. І в багатьох містах немає. І це зрозуміло, бо це має бути необхідне обладнання. Кров – це така річ, яка не може просто так збиратися в якісь пакети і вестися, і невідомо скільки часу і так далі. Цим займається станція переливання крові в області. Тут наша лікарня складає списки бажаючих, і відповідно потім цей процес буде організовано. Шановні мешканці, які задають питання по організації навчань, там по наданню до лікарської допомоги, ви маєте час написати про це в своїх запитаннях в інтернеті. Будь ласка, знайдіть час в тому ж самому інтернеті відкрити навіть ту саму відеоінструкцію про надання цієї долікарської допомоги, і ви вже для себе знайдете багато корисного. По транспорту, звичайно, ми максимально стараємося працювати з перевізниками, щоб транспорт їздив без перебоїв. Ми розуміємо, що є певні обмеження, які стосуються дефіциту палива.
Тому максимально ми звертаємо увагу перевізників, щоб транспорт курсував зранку, коли люди їдуть на роботу, і після робочий час, коли люди їдуть додому. Всі інші рейси не є критичними. Розуміємо, що паливо зараз, основна поставки палива будуть йти на схід, на південь, на північ, в ті райони, де ведуться бойові дії і де є гостра необхідність. Для нас поставки палива будуть однозначно в другу чергу. Тому треба розуміти, що економити треба, бережливо ставитись треба, тринкати не можна. І ми повинні забезпечувати те, що життєво необхідно. Все, що може почекати там завтра, післязавтра або не горить, воно однозначно буде чекати. Інформацію обласного штабу, голови обласної державної адміністрації, в нас ще немає такої потреби і нема передумов для введення. Так, в багатьох містах України комендантська година введена, і там діє такий режим. У нас такої потреби немає, але я хочу звернутися до жителів. Все одно максимально дотримуватися такого режиму, що після роботи краще знаходитись вдома, не ходити по вулицях, не ходити по інших об'єктах. Тому ще раз звертаю увагу, без паніки, не панікувати, бо це наш найбільший ворог. В разі потреби звертаємося до міської ради, тут постійно чергують люди, вони вас приймуть, вислухають і допоможуть. Про всі інші події, про оперативну обстановку будемо повідомляти по мірі необхідності.